Голана, звучить державний гімн України. Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Сьогодні на нашому стадіоні «Коло» черговий матч чемпіонату Рівненської області з футболу серед команд першої ліги. На нашому стадіоні зустрічаються команди «Вілія Млинів», «Сокіл», «Радивилів Крупи». Склади команд. Наші гості. «Сокіл», «Радивилів Крупи». Команда виступає у синій формі. Перший номер – Василь Позіпродан. 17-й номер – Сергій Богославський. Другий номер – Вадим Сопронюк. 15-й номер – Іван Мирончук. 4-й номер – Тарас Савенюк. 10-й номер – Сергій Єсенчук. 6-й номер – Петро Шерев. 20-й номер – Назар Стрих. 11-й номер – Сергій Ковальчук. 18-й номер – Павло Івчук. 8-й номер – Юрій Козлюк. Капітан команди номер 17-й – Сергій Богославський. Тренер команди – Дмитро Дмитрук. Наші господарі – команда «Вілія Млині». Команда виступає у салатовій формі.
У воротах номер перший – Сергій Гузоватий. Номер четвертий – Андрій Гузоватий. 19-й – Дмитро Антосюк. 11-й – Віталій Коляк. 13-й – Юрій Завчук. 8-й – Роман Бойко. 9-й – Едуард Крипа. 10-й – Павло Євчук. 97-й – Дмитро Лакевич. 92-й – Сергій Вишневський. 57-й – Олександр Крупник. Тренер команди «Вілія Млинів» Сергій Вишневський. Груп «Суговий» Сергійська бригада у складі. Головний арбітер – Максим Фірсов. Асистент арбітер – Віктор Малинець, Максим Полукеєв. Четвертий арбітер – Дмитро Веренець. Спостерігач арбітражу Кобенецький Святослав Прокопович. Усі судді з міста Рівно. Гол у ворота Лілії забив номер 8, Юрій Козлюк. Yeah.
Так вот туда здесь стульчик будет. Клечки. Козелю, чекай там. Ти чув? Надо вдихнути. Ні, то все-таки гарячіше. Оцю камеру дивимося. Оп, аж де булька десь, з цієї сторони. Тут походить. Давай, Юру!
команді. Де лучок? Ні, ще пара минув, ще 20 минут підстрілюється. А скільки вже стоїш? Пару секунд. Бачу, серий прийшов. Меж додав. А хто ти звик, хліба? Гол у ворота Сокола забив Ліщук Павло, номер 7. Оце 10 номер? Слышно, блядь. Зараз стане тоді вас. А ні, не раз. Кому тобі дав жовту? Паш. А за що? Бачили? Все. Такого, що зробити далі. Треба, щоб тихіше показувати. Чекай, так. Давай. Попробки по-любому кидай. Де кидаєш? Все, Юр! Вот тут.
Я так повертаю, бачу, ти стоїш. То що, да? Тебе повністю. То що, хорошо. Ти бачив, показав тобі, а той викинув. Ви там воно впасти. Тільки так. Олег не впаде. Оп, хорошо. Іди. Андрюха, вперед іди. Іди вперед. Ну, кидай м'яч. Дай м'яч. Ти знаєш? Ти ж Андрій. Ти вперед іди. Хорошо. Оп. Зараз буде дра. Жов, правий! Червоний. Капа. Ще мало не шкапа. Подивляй мене. Спинька не дав. Хто? Серий. Лом! Байкота. Байкота. Ворота, во! Бачиш, ти тобі припи її вет дав. Кто так радуело? Вона що не знає, коли на рай. Це ж хлопці. Ближче,
Воро. Хто так кричить? А, ну так водій наш. А, точно. Я думаю, що може чекушку дати. Я водій. А я водій. Magic. Давай,
ворота Сокола забив номер 92 Сергій Вишневський. Треба голову, треба два. Ще треба голову? Чотири. Ми подаруємо ще одного заб'ють. Ще два заб'ють. Thank you.
Батарейка кінчається вроді. Де? Диви, такої. Та я. Ну. Що, ти можеш зараз сохранити поки? Ні, є тут зарядка. А, ну є десь там. Звідки? Куди її має хватити? Її тут до неї захватить? Не знаю. Треба зарадку, я пізнаю. Ти пізнаєш? Скажи, що перекреслим до все. А, да, скажи, що кінчається, бігом. Скажи, що мига, я бігом біжу. Yeah.
Там вже стає. Ви друг, пацани.